Ну, це цюречка, да, це одеська майстриня зробила, я в неї побачила в інстаграмі цю красу. Кулінарна блогерка Юлія починає розмову про розширення кордонів охоронного статусу Одеси з теми, що болить. Адже російський теракт на Каховський ГЕС вже вдарив по ідентичності міста. Це, на згадку, скажімо так, таку сумну. Так я сказала, щоб і самою не забувати, і людям нагадувати. Ми могли залишитися взагалі без нічого, да? Без міді, без рапанів, без тюльки, камбали. Недарма ЮНЕСКО визнала Одесу не просто об'єктом культурної спадщини, а пам'яткою, що під загрозою знищення. Тому отримання охоронного статусу відбувалося за прискореною процедурою. Експерти заплющили очі на деякі елементи сучасної забудови в центрі Одеси, щоб захистити автентичну архітектуру від російських атак. Такий купол над нашим містом. Та конвенція, яка підписала 194 держави, які зобов'язуються не наносити шкоди культурної спадщини, в тому числі і Російська Федерація. Якщо не буду виконувати, ми будемо наполягати на тому, щоб їх виключили із ЮНЕСКО. Об'єктом культурної спадщини ЮНЕСКО Одеса стала як мультикультурне місто-порт, що було збудоване за цілісним планом. Нема міст в Європі, які будувалися би після Одеси за єдиним планом. Так сталося, що ми останнє місто Європи, а і навіть світу, яке планувалося за генеральним планом, і він зберігся до сьогодні. Ми скромно подали ту частину, яку самі вважали, що більше шансів у нас буде на те, щоб пройти. У номінаційне досьє внесли лише кілька центральних кварталів, які найменше змінилися через сучасну забудову. В квітні представники ЮНЕСКО приїхали до Одеси урочисто відзначити її внесення до списку культурної спадщини. І раптом самі запропонували збільшити охоронний ареал. Кілька місяців українські експерти погоджували нові кордони основного об'єкту та буферної зони, яка також буде охоронятися, проте матиме менші обмеження щодо забудови. Саме в буферну зону винесли Одеський порт. Незважаючи на те, що на території порту все ж таки за роки його існування збереглися якісь архітектурні будівлі, які є цінними з культурної точки зору, обмежити функціонування діючого інфраструктурного, транспортного, логістичного підприємства дуже важко. Територію основного об'єкту культурної спадщини суттєво збільшили. Від Приморського бульвару до вулиці Успенської, далі до Торгової, повз Новий ринок і до бульвару Жванецького. Частину центру, котру змінила сучасна забудова, віднесли до буферної зони. Тепер в охоронному ареалі ще більше архітектурних пам'яток, які демонструють вплив різних культур на обличчя міста. Увійшли ті місця, які дуже серйозно пов'язані з німецькою культурою, з єврейською культурою. Об'єкти, які пов'язані з караїмами були. У нас цікаві об'єкти, пов'язані з польською культурою, з грецькою культурою. Вони всі є в цьому ареалі. Саме мультикультурність стала другою ознакою, за якою Одесу внесли до охоронного списку ЮНЕСКО. І вона, за словами європейських експертів, відчувається не тільки в архітектурі, а й в музиці, літературі та навіть гастрономії. Адже на одеському столі історично об'єдналися кулінарні традиції різних націй. Зазвичай це буде бринза, да? Бесарабська бринза, болгарська бринза, це буде український борщ, це буде плацинда молдовська, це буде баніця болгарська, це будуть манти, шашлики кавказькі, да? Це буде і форшмак, звісно, єврейський форшмак, фаршована риба на свята. Пропозиції щодо нових кордонів вже відправили до штаб-квартири ЮНЕСКО у Парижі. Вже цієї осені їх мають затвердити та надати чіткі правила охорони об'єкту культурної спадщини. Які будуть зрозумілими і буде чітко визначено в документах, що, де можна будувати, як треба підходити до процесів реставрації, реконструкції, що саме можна робити і не можна буде робити в зоні основного об'єкту і буферній зоні. Ці норми мають узгодити і на рівні нашої держави. Не виключено, що для їх реалізації доведеться змінювати українське законодавство. Бо нині, наприклад, немає важелів впливу на власників будинків, пам'яток архітектури і законних механізмів повернення цих споруд місту чи державі, якщо власник їх занедбав. Доведеться зупинити і сучасну забудову у центрі Одеси.
Нас прийняли з цим, нас попередили, що ми не можемо більше робити те, що відбувалося. Ми маємо зберегти ті дві цінності, які і подавалися як цінність ЮНЕСКО – це планування і це багатонаціональність. Нові обов'язки зі збереження культурної спадщини можуть не сподобатися не тільки забудовникам, а й простим одеситам, яким доведеться відмовитись від самовільної зміни зовнішнього вигляду фасадів. Це цар-балкон, як ми називаємо, там всі ці інші штуки, кондиціонери, це все має зникнути. І я так розумію, що дійсно це не всім буде подобатись. Ну, навіть такі країни, як там Британія, не завжди справляються з цим викликом, тому що от я знаю, що в 21-му році, наприклад, Ліверпуль було виключено з ЮНЕСКО саме тому, що вони там щось в центрі міста побудували. З іншого боку, статус об'єкту культурної спадщини ЮНЕСКО неодмінно приверне до Одеси, як до туристичного міста, що варте великих інвестицій, увагу усього світу. Марія Тарасова, Михайло Данілов, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.